Кіровограді проблеми з виділенням земельних ділянок учасникам АТО. Як альтернативу для індивідуального житлового будівництва пропонуються ділянки в садових товариствах, які у подальшому можуть бути включені у межі міста. Про це повідомила виконуюча обов'язки начальника Держгеокадастру в області Марія Соловйова. За її словами, нині обговорюється питання виділення військовим ділянок під забудову в таких садових товариствах, як «Зірка», «Приозерний», «Геолог» та «Медик». Існує потреба у виділенні землі не тільки для суб'єктів господарювання, а й для військових учасників антитерористичних операцій, які заробили це право, захищаючи батьківщину. І незважаючи на те, що на початок березня Кіровоградщина займала друге місце в державі по виділенню землі для ведення особисто селянського господарства учасникам АТО, останнім часом до обласної державної адміністрації звертаються вояки з питаннями, чому замість 2 гектарів їм пропонує 1 гектар, 1,5, а у суміжному районі виділяють повністю 2 гектари. Головне управління хоче в свою чергу виступити з ініціативою і запропонувати відповідну альтернативу таким ділянкам та запропонувати учасникам АТО отримати земельні ділянки для ведення садівництва на територіях, що є приміською зоною міста Кіровоград. Вони межують з містом Кіровоград і в подальшому можуть бути також включені до території міста Кіровоград. Це земельні ділянки в межах існуючих садових товариств. Питання